Легендарний нью-метал-гурт «Корн» знову приїхали до Києва. 29 серпня музиканти представили у Києві свій новий альбом «The Path of Totality». Новаторський 10-й альбом перевертає з голови на ноги уявлення про «Корн». Цього разу агресивні депресивники долучили до своєї майстерні нині трендового дабстеп-продюсера «Скрілекс» і записали із ним три трека. Інші треки за участі «Датсик», «Feed Me», «Exition», «12 Planet», «Flinch», «Downlink», «Kill the Noise» та «Nausea» вражає не менше. Як результат, частина true фанів розкритикували такий експеримент. Натомість прихильники «Скрілекса» почали купувати диски «The Path of Totality». Yeah, he called me up. Said, man. Так, «Скрілекс» сказав мені: «Чувак, давай замутимо трек». Жартую. Насправді ми написали тему «Get Up», потім вирішили запросити «Скрілекс». Однак він зміг з нами попрацювати тільки над трьома треками, оскільки просто нереально завалений роботою. Тому ми запросили інших дабстеп-продюсерів. З ним було прикольно працювати. З його появою в групі наша музика зазвучала по-новому. Він має чітке уявлення, як мають звучати гітари, якою має бути структура у рок та метал композиціях. Ми здобули нову аудиторію цим альбомом. Я був завалений листами від прихильників. Один 16-річний фен написав мені, що не знав про існування гурту «Корн», але придбав альбом через присутність на ньому саме «Скрілекс». Це круто, адже ми як міст між поколіннями меломанів, які навіть не знали про «Корн». Я бачу серед наших фанів підлітків у футболках Металіки, які можуть тобі сказати: «Ти не знаєш, що таке Master of Puppets?» І це круто бути у їхньому плейлисті, здобувати їхні серця. Хто знає, чим дивуватимуть музиканти у наступному альбомі? Від гурту «Корн» можна чекати чого завгодно. Біографія їхня пістрявить незвичними штуками, експериментами та фактами. Якось новий барабанщик гурту «Рей» Лузьєр сказав, що хотів би, аби «Корн» записали джазовий альбом. Уявімо Стіва Вая, Роберта Планта або, може, Бейонсе у поєднанні зі звучанням «Корн». А поки що будемо слухати «Доді Рок» «The Path of Totality».